Звільнена Херсонщина вже не перший день здригається від постійних обстрілів. Місцеві жителі намагаються тимчасово виїхати з домівок, а хто залишається, змушений в прямому значенні ходити мінними полями. А ще непростий психологічний стан у більшості місцевих жителів. Вони бояться зайвий раз вийти на вулицю, заговорити, особливо про якісь проблеми. Все це – результат життя в окупації. Люди тут прожили більше 6-7 місяців під окупацією, вони взагалі бояться казати зайвого. Вони навіть не розуміють, що можна сказати. То треба їм пояснювати, що сюди повернулася Україна, назад же сюди ніхто не повернеться з захватчиків. Тобто, треба вести роботу з населенням. В цих районах наші військові мають різнобічні задачі. Від допомоги саперам та цивільному населенню до безпосередньо бойових задач. Аеророзвідка, збір інформації, спостереження за ситуацією на лінії розмежування – все це щоденні завдання захисників. Так як наш підрозділ доволі непогано забезпечений дронами, то і тренуємось, і заодно допомагаємо батальйону і бригаді розуміти ситуативну обстановку в зоні нашої відповідальності. Військовослужбовці на цих позиціях готові до контрнаступу, чекають наказу. Розуміють це і окупанти по іншу сторону Дніпра, тому гатять без просвідку по містам і по селам. Підрозділи працюють над розмінуванням територій більш. Один з підрозділів наш в обороні на березі Дніпра. Немає дня без обстрілів і руйнують і міста. Ну, більше вони б'ють вже не по військовим позиціям, а по цивільному населенню. Ворожі підрозділи закидають територію чим тільки можна, аби максимально дестабілізувати ситуацію. З боку ж українських військ ситуація змінюється на краще. Підрозділи вже починають отримувати більше зброї та боєприпасів, нову техніку. Роботи все одно вистачає. Роботи багато, ще дуже багато. І, надіюсь, скорішому ми виконаємо.